серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Це стадіон у місті Красноград Харківської області. На перший погляд, нічого особливого. Але одразу двоє хлопців, які починали тут, уже перебралися в інші місця. Один на Сантьяго Бернабеу, інший на Стемфорд-Брідж. Гравці Реала та Челсі Лунін і Мудрик походять із невеликого слобожанського містечка. Ті, хто народжуються в таких умовах, і ось у кого в дитинстві нічого не було, окрім мрій та бажання, у них набагато більше шансів досягти якогось успіху. У маленького Михайла Мудрика була мрія і було бажання. От лише біда. Вони не збігалися із мріями та бажанням його матері. Мама дуже хотіла, щоб він займався бальними танцями. А він сказав, що не дуже йому хотілося. А потім почала, мама взяла, як на шантаж. Давай, хочеш на футбол? Спочатку на танці, два роки ходити на танці, щоб я на футбол пускав. Якщо інших дітей на футбол приводять батьки, то Михайло привів своїх сам. Аби мама відпускала на футбол, ходив на спортивні танці. Все ж, на превеликий жаль, для фанатів цього виду спорту футбол у житті Мудрика переміг. Замість пристрасної румби тепер Михайло виконує футбольні фінти. А замість погойдування стегнами в ритмі самби мчить по флангу. А енергічний джайв замістили гамселення по м'ячу. Колись на подружці у хлопця були Роналдіньо та Неймар. Тому й не дивно, що в грі цієї десятки завжди було так багато Бразилії. Хайлайти юного Мудрика примушують роззявити рота, витріщати очі і висловлювати свій захват різними інтонаціями. Вау! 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 Через школи металіста та Дніпра Мудрик потрапив до Шахтаря і восени 2018-го став першим гравцем, народженим у 21-му столітті, що зіграв за Донецький клуб. На його тілі багато татуювань, чимало з яких пов'язані із вірою. Колись, коли Михайлові було 8, він дуже боявся темряви, а вночі йому снилися жахіття. Подолати страх з допомогою молитви допомагала бабуся. І от з того часу Мудрик вважає себе релігійною людиною. Дорога Михайла не була встелена трояндовими пелюстками. Шлях до основи Шахтаря пролягав через оренди в Київському Арсеналі та Чернігівській Десні. Хоча не помітити рівень таланту вже тоді було складно. Мудрика боженька в тім'ячку поцілував. Є всі необхідні якості. Дуже швидкий, розумний, хороша техніка. Він готовий тренуватися. Поки не стемніє, то Михайло не йшов з тренувального поля. Мені здається, що Михайло дуже правильна людина. Я читаю, як він реагує на якісь невдачі збірної, як він ставиться до війни. Майже завжди говорить правильні речі. Далі повернення і два сезони в Шахтарі. У першому білявий вінгер спростував міф про самолюбство і перетягування на себе ковдри, ставши найкращим асистентом команди. У другому яскравою грою закохав у себе усю Європу. Михайло недаремно так тепло вітається із наставником Брайтона Роберто Де Цербі в Англії. Саме цього італійського тренера він називає своїм футбольним батьком. Довіра Роберто вселила в Мудрику впевненість, з якою прийшли і голи в Лізі чемпіонів, і не тільки. Бо президент бажав усім. Українці, бажаю вам 36,6. Але розігнатися до 36,6 км на годину з українців зумів лише Михайло Мудрик. Це стало найвищою швидкістю того групового етапу Луче і другим результатом євросезону загалом. Стало зрозуміло, що надовго в Україні ця ракета не затримається. Лондонський Арсенал розпочав тривалі перемовини про трансфер, але Палкін із Серною по дорозі заблудилися. Або просто отримали пропозицію, від якої важко було відмовитися. На сьогодні Мудрик – один із 150 найдорожчих футболістів в історії світового футболу, а серед українських – і взагалі найдорожчий. Позаду залишилися і Шевченко, і Ремоленко, і Зінченко з Щегринським. Бути найдорожчим – це також виклик. Хтось, як Холанд у Ман-Сіті, може просто взяти зі старту наколотити кілька десятків голів. А комусь доводиться дряпатися на вершину АПЛ, як Салаху чи Де Брюйне. Дебют Михайла у Челсі видався феєричним. Майже повний тайм проти Ліверпуля, кілька крутих обіграшів, удари, створені шанси для партнерів. Фани Челсі були в екстазі. Аж кілька тижнів. Відверто провальні матчі після яскравого дебюту швидко перетворили Мудрика з героя на героя мемів.
Звісно, швидкість українця після того, як він переодягнувся в синє, нікуди не поділася. Але в Англії цього замало. Пам'ятаю, я розмовляв з Френком. Челсі придбав лівого вінгера Мудрика приблизно за 90 мільйонів фунтів. Френк каже мені: «Гаррі, він такий швидкий, він як блискавка, але він не розуміє гру». А я подумав, за 90 мільйонів він повинен розуміти все. Чесно кажучи, самому Лемперду, який прекрасно розумів гру на полі, не дуже це вдається із тренерської лави. Але важливіше інше – Френка в Челсі уже нема, а Михайло й досі там. Хлопець обріс м'язами і не шкодує себе на інтенсивних та напружених тренуваннях. Хочу бути нестримним, щоб хватали, тримали, збивали, але все одно стояти на ногах та бігти далі. Українець знайшов спільну мову з теперішнім наставником Маурісіо Почеттіно і відчуває його довіру, як це було із Де Дзербі. За кілька місяців він, звичайно, не став зовсім іншим футболістом, тому що ми не чарівники, але він точно став іншою людиною. Зараз ми починаємо розуміти, наскільки Михайло чудовий гравець. Він дуже чутливий, розумний і кмітливий. Бачимо, що важливо давати впевненість і довіряти кожному футболісту. Коли люди довіряють один одному, вони можуть бути відкритими і починають проявляти свій талант. It's a great result for us. В українця усе гаразд з англійською, адже син педагогів добре вчився у школі. Про те, що футболістові не потрібні уроки, тут навіть чути не хотіли. А якщо він не навчений вчитися, якщо він не вчився в школі, як він може опанувати мову? Для цього повинно, щоб працювала голова, щоб працювали мозги. Розумієте? І тому вчитися обов'язково треба. Аксіома. По діях гравця на полі помітно, що у нього є мозок. Михайло часто намагається шукати нестандартні шляхи. У його грі відчувається оця самба. Чи то через заняття танцями, чи то через захоплення Роналдіньо. Хай до рівня сучасних топів Мудрик наразі не дотягує, але своєю технікою регулярно тішить вболівальників. А деякі голи, як от Арсеналу, цілком заслуговують, щоб їх називали геніальними. Але водночас відсоток браку великий, а нестандартні дії призводять до не настільки великої кількості гострих моментів, якби декому хотілося. Та Мудрик знає, віддані справі може допомогти здолати навіть дуже сильного суперника. Він залишається сконцентрованим і відповідальним, хай там що. Є люди, якими керує мотивація, а є люди, окрім мотивації, у них ще є дисципліна. Оця дисципліна і виводить тебе на новий рівень. І нехай на шляху до вершини на Михайла, ймовірно, ще чекають важкі та темні часи. Ну, кого це лякає? Ми ж пам'ятаємо, що Мудрик із 8 років не боїться темряви.